На каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Горбіла вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Оглядове колесо, пам'ятник чи автокінотеатр? Якою має бути площа Запорізька? Електронна черга на відпочинок. Пільговики тепер можуть самостійно обрати заклад і термін оздоровлення. Вдалий початок олімпійського сезону. Здобутки запорізьких стрибунів у воду. Як правильно подавати інформацію, коли страшна негода зовсім не страшна? Правоохоронці викрили конвертаційний центр, який виводив у тінь гроші державних підприємств. Ділки переводили у готівку кошти за допомогою фіктивних фінансово-господарських операцій. За рік і один місяць їм вдалося вивести понад 55 мільйонів гривень, а держава недоотримала більше 20 мільйонів гривень. За оперативною інформацією, до складу угруповання входило щонайменше 13 осіб. Серед клієнтів вказаного конверт-центру були державні підприємства Запорізької, Дніпропетровської та Сумської областей. Працівники СБУ одночасно провели 13 обшуків в офісі конверт-центру та помешканнях фігурантів. Вилучили 16 початок підконтрольних підприємств, банківську та бухгалтерську документацію, чорнові записи, комп'ютерну техніку та засоби зв'язку. Крім того, правоохоронці виявили 3 ботоферми, які облаштували організатори центру. Ці ботоферми, за версією слідства, можливо, використовувалися для масового розповсюдження деструктивних матеріалів, направлених на дестабілізацію суспільно-політичної обстановки в Україні, а також поширення фейкових повідомлень про замінування. У межах кримінального провадження тривають слідчо-оперативні дії для встановлення всіх осіб, причетних до злочину, а також обставин його вчинення. Також вирішується питання щодо оголошення фігурантам справи про підозру. Сьогодні вперше цього року депутати обласної ради зібрались на сесію, розглянули 117 проєктів рішень. Головне питання – перерозподіл коштів обласного бюджету. Основні напрямки – медицина, спорт та інфраструктура. Якщо подивитися на динаміку, ми у цьому році маємо найнижчий рівень коштів, які депутати розподіляли. Це біля 50 мільйонів гривень. Сьогодні, на превеликий жаль, ми вже не можемо говорити так про розвиток, тому що ми бачимо не до отримання коштів доходну частину нашого бюджету. Це турбує, але це сьогодні і так збирає до, як то кажуть, докупи. Також депутати затвердили статути некомерційних медичних установ. Вони мають укласти договір з Національною службою здоров'я України, аби вже з 1 квітня отримувати державні кошти за надані послуги. Це вимога другого етапу медичної реформи. І нагадаю, що з цього моменту вони, наші лікарні, будуть напряму працювати з Національною службою здоров'я. Наші юристи зараз працюють в реєстраційних службах для того, щоб сьогодні були внесені всі записи щодо зміни організаційно-правової форми наших медичних закладів. Це не остання дія в рамках, в межах медичної реформи. Ми ще зберемося або 19 або 26 березня для того, щоб остаточно завершити процес реформування медичних закладів. Вирішили низку кадрових питань та направили численні звернення до центральних органів влади, зокрема про фельдшерсько-акушерські пункти у селах. За словами депутатів, зараз не дозволяють продавати лікарські засоби у ФАПах. Хоча це чи не єдиний вихід для сільської місцевості, оскільки аптеку в багатьох населених пунктах утримувати невигідно. І тому я запропонував Верховній Раді внести відповідні зміни до Кодексу законів про працю, до Податкового кодексу і прямо записати, що цивільно-правові угоди, що вони є законними, і скасувати будь-які штрафи за використання от такої форми роботи. Також під час сесії очільники обладміністрації та ради вручили відзнаки за вагомий внесок у розвиток Запорізького регіону. Серед нагороджених – рятувальники, освітяни, підприємці та металурги. Орден за заслуги перед Запорізьким краєм 3-го ступеню отримав голова ради ветеранів комбінату «Запоріжсталь» Микола Сілін. Моя судьба – более 44 лет связано с комбинатом «Запорозсталь».
это градообразующее предприятие города. И поэтому эту награду я также расцениваю как и уважение, которое проявляется ко всему коллективу комбината. Комбинату, который гордится своими тружениками, который гордится своими достижениями. Да, собственно, и город гордится этим комбинатом. И всегда любому человеку, который гордится своим краем, который не один десяток лет отдал своего труда, эта награда, ну, будем говорить, действительно приятная. Оглядове колесо, автокінотеатр чи новий пам'ятник. З того моменту, як на площі Запорізькій демонтували вождя пролетаріату, серед містян точаться суперечки, що саме має там з'явитися. Остаточного рішення ще немає, тож якою буде площа у майбутньому, ми зібрали для вас найпопулярніші ідеї, які запропонували запоріжці. Так, сьогодні виглядає декомунізована площа Запорізька. У березні 2016-го тут знесли пам'ятник Леніну, а днями розібрали і постамент. Головна площа міста виглядає дещо апокаліптично. Розкидані гранітні глиби, розбиті сходинки та майже нікого з перехожих. На площі почалася реконструкція. Як у майбутньому мають виглядати ворота Запоріжжя? Думки містян з цього приводу різні. Так, у 2017 році на сайті міськради з'явилося одразу кілька петицій. Запоріжці пропонували встановити на площі пам'ятник творцям Дніпро-ГЕСу або автору мультфільму про козаків Володимиру Дахну, націоналістам Степану Бандері чи Віктору Кущу і навіть казковому герою Котигорошку. Пам'ятник Котигорошку змінить життя на краще в Запоріжжі. Це не політичний символ захисту українського роду, який буде стояти вічно. Крім нових пам'ятників, були й більш практичні ідеї. Автокінотеатр припинить суперечки щодо того, що потрібно поставити замість пам'ятника Леніну. Втім, усі ці петиції підтримало дуже мало людей. Більш популярною серед містян стала пропозиція щодо будівництва на площі фонтану чи квітника. Побудуйте на його місці невеликий фонтан або квітник у найгіршому разі. Це ж обличчя міста. Та й ця ідея не отримала достатньо голосів, аби її розглянули депутати. Одразу три нових петиції з'явилися на сайті міськради цього місяця. Так Олексій Авраменко пропонує встановити на площі арку на кшталт Тріумфальної, як у Франції, чи Бранденбурзькі ворота, мов у Німеччині. Саме такої архітектурної композиції Запоріжжю і не вистачає. Влаштувати опитування серед містян, як вони хотіли б назвати арку. Я думаю, було б непогано мати таку композицію у своєму рідному місті. Ще одна пропозиція – кінотеатр «Просто неба». Показувати фільми, пов'язані з Запоріжжям. Наприклад, «Весна на Зарічній вулиці» і «В дні визволення міста», і на 9 травня показувати життя міста в роки війни. Облаштувати територію новими лавочками та ліхтарями. 271 голос вже зібрала ідея Марини Удот щодо встановлення на площі оглядового колеса. Чудовий вид на Дніпро і найдовший проспект Соборний буде гарно і гармонійно поєднуватися. Також територію облаштувати клумбами і висадити квітучі чагарники з відведеними місцями для фотосесій. Рішення про реконструкцію площі вже ухвалене. Вартість проєкту у міськраді оцінили в 90 мільйонів. На початок робіт виділили 32 мільйони. Будемо робити роботи, пов'язані з підпірною стінкою, з облаштуванням асфальтного покриття, облаштуванням дорожок. А відповідно вже друга частина цього проєкту – це вже більш така частина щодо благоустрою цієї площі, вже висадка дерев і так далі. Щодо центральної композиції площі остаточного рішення поки що немає. Ті ідеї щодо повітряної кулі, щодо там, колеса там, і так далі, вони звичайно цікаві, та, і вони звичайно будуть якусь атракцію викликати в людей. Та. Але знову ж таки, містяни мають визначитись щодо з тим, що символізує наше місто. І відповідно після того вже розглядати питання, що встановити на цьому місці. Для того, щоб петицію розглянули депутати міськради, її має підтримати щонайменше 750 людей. Час пропонувати нові ідеї ще є. І хто знає, можливо, саме ваша і дасть площі Запорізькій нове життя. Луїза Шубіна, Костянтин Грушко, Олег Мовчанюк, ТВ5.
Вчора на сесії Запорізької міської ради чи не вперше за останній рік був присутній народний депутат України. У представників громади накопилося чимало питань. До нього просили, наприклад, державне фінансування матеріалів для гемодіалізу та сприяти виділенню коштів на будівництво доріг. Спілкування вийшло емоційним. Докладніше про ці та інші цікаві моменти сесії в сюжеті Дар'ї Купліченко. Запоріжжя є містом-донором, кажуть представники місцевої влади. Громади таких населених пунктів регулярно направляють гроші у держбюджет, завдяки чому зберігається фінансовий баланс в Україні. А субвенції не отримують. Натомість більшість програм, які мають фінансуватися державою, перекладають на бюджети міст. Головне питання, яке сьогодні є, це, вибачайте, нестача коштів. Нестача коштів, скажімо так, на ті позиції, які на себе взяла функція держави. Гроші потрібні на освіту, медицину, закупівлю витратних матеріалів для гемодіалізу та багато іншого. На сьогодні субвенція, яка прийшла з держави і розподілена була в області, ні копійки місто Запоріжжя не отримає. Покривати нестачу грошей з бюджету знову вимушене Запоріжжя. А це сотні мільйонів гривень. І дуже просив би вас відкинути на сьогоднішній день всі політичні свої вподобання, як кажуть, коли це стосується питань бюджету, тих вимог соціальних, медичних і тому інше, і тому подібне. Втім, судячи з публікацією мережі, до прохання дослухались не всі. Хтось розбився, страшне ДТП. Де? Біля мерії. А при чому тут мерія до ДТП? Скажіть, будь ласка. Чого ви всі пишете, що хтось повісився, вибачайте, всрався, ще щось зробив? Одну херню пишете кругом, де що вгодно. Ну, на що? Що? Як це? Як воно модно зараз? Хайпануть, та пишіть, будь ласка, що в Комунальському районі відкрили амбулаторію. Одну і другу діточку. Чи то не інтересно? Люди це не реагують, да? Ну вже надоїло це все. Щось світле, хороше ж потрібно, щоб щось було. Хіба цього нема? Минуле засідання запам'яталося візитом народного депутата України від партії «Слуга народу». Чи не вперше за останній рік на сесію завітав парламентар. Місцеві депутати очікували від нього пояснень та заяв, адже питань до центральної влади накопичилося чимало. Ви знаєте, я хочу звернутися до вас з ініціативою, яка, на мою думку, об'єднає городян. Припущення були різні. Хтось чекав пояснень з приводу ринку землі, хтось очікував заяв про можливість все ж таки виділення Запоріжжі субвенцій на ремонт доріг. Або хоча б обіцянки сприяти виділенню коштів з держбюджету на інсулін та гемодіаліз. Але, як з'ясувалось, мова знову про міжнародний аеропорт Запоріжжя. Вже незабаром буде завершено будівництво нового пасажирського терміналу міжнародного аеропорту Запоріжжя. Невдовзі планується урочисте відкриття терміналу. Нещодавно ми вшановували пам'ять колишнього мера Запоріжжя Олександра Поляка. Сьогодні я хочу звернутися з ініціативою про присвоєння міжнародному терміналу аеропорту Запоріжжя ім'я Олександра Поляка. В залі одразу здійнявся галас, прохання про виступ подали одразу кілька депутатів. Всіх здивувало те, що увага приділяється не фінансовим питанням і не допомозі городянам у вирішенні проблем міста. У нас є питання щодо недофінансування ліків для хворих, для ліків, які нуждаються в гемодіалізі, вибачаюсь. Ви можете зараз допомогти нам в вирішенні цього питання? Генадій, я хочу вам відповісти, і на цьому ми поставимо крапку. Під час пленарного засідання Верховної Ради України, це є в стенограмі, я виступив з трибуни Верховної Ради України, де підняв питання недофінансування Запорізької області основних програм. І також подав відповідний депутатський запит стосовно недофінансування програм цукрового і нецукрового діабету. Дякую. Павло Мельник обирався по 81-му округу. У Верховній Раді представляє Веселівський, Михайлівський, Приазовський, Токмацький та Якимівський райони Запорізької області. Депутатів зацікавило, чому на сесію ніколи не приходять депутати, які обиралися саме від Запоріжжя. З приводу моїх колег, я не можу дати коментар, ви можете до них звернутися та почути їх позицію. Я просто вам озвучив ініціативу. Це світова практика, коли міжнародні аеропорти носять ім'я видатної особистості. Ініціатива парламентаря не знайшла підтримки у залі. Депутати натякнули, було б непогано, аби центральна влада все ж добудувала мостові переходи через Дніпро. Я вважаю, що якщо те, що хотів зробити мер Поляк,
міст побудувати. Якщо побудують міст, да, звичайно, це його справа, дійсно треба назвати його ім'ям. А ось аеропорт – це, мабуть, заслуга більше Буряка, ніж кого-небудь іншого. Міський голова Володимир Буряк також зробив заяву. Аеропорт належить громаді. Аеропорт і прилеглу територію будували жителі міста Запоріжжя, вони наповнювали бюджет. Сьогодні назва «Міжнародний аеропорт Запоріжжя», він таким є і буде. Оце от більше, щоб не було ніяких. Дар'я Купляченко, Іван Дем'яненко, Олександр Гоц, ТВ5. У Запоріжжі зібралась комісія з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Говорили про попередження, профілактику та лікування коронавірусу. Він може потрапити до міста через аеропорт, тому й запровадили медичну перевірку кожного пасажира. Це вчорашнього дня, з 26-го, почала працювати круглосуточна бригада епідеміологів в місті з медиками аеропорту для проведения необходимых мероприятий. Бригады обеспечены необходимыми средствами защиты, пирометрами, дезинфекционными средствами. Также в составе медпункта существует оборудованный изолятор. За офіційною інформацією Центру громадського здоров'я МОЗ України, у світі від коронавірусу загинуло 2800 осіб. Одужали 33 тисячі інфікованих. Усього зареєстровано 82 тисячі випадків коронавірусної інфекції і жодного в Україні. Ми не маємо на сьогоднішній день ні одного зараженого на території міста. У нас нет никаких предпосылок сегодня говорить о том, что у нас какая-то критическая ситуация. Тем не менее, мы сегодня проводим все эти мероприятия для того, чтобы в случае возникновения, не дай бог, каких-то критических или кризисных ситуаций, быть достаточно готовым, хотя бы организационно готовым к тому, что может произойти. Головна цитадель охорони здоров'я на випадок коронавірусу. Голова облдержадміністрації Віталій Туринок перевірив роботу обласної інфекційної лікарні. Медики розповіли про спеціальні бокси, в яких можуть лікуватися та перебувати на карантині пацієнти. Про заходи безпеки для медперсоналу та надали рекомендації, як берегти себе від різних інфекцій. В Україні не зафіксовано жодного випадку коронавірусу, але у медичних закладах створюють всі умови, аби не дати можливості поширюватися інфекціям. Голова облдержадміністрації Віталій Туринок ознайомився з роботою обласної інфекційної лікарні, яка готова приймати пацієнтів з підозрою на коронавірус. Персонал, який його зустрічає, він, я ж кажу ще раз, він має підготовку на зустріч будь-якої інфекції, і чуми, і холери, і геморагічних лихоманок, ну і коронавірусу теж саме. Пацієнти з підозрою на коронавірус знаходитимуться у спеціальних боксах без контакту з іншими людьми. Тут же братимуть і аналізи. Україна закупила швидкі тести на коронавірус, тому що як тільки ми отримуємо тут хворого, ми відбираємо матеріал, ми його упаковуємо для транспортування, передаємо його представнику лабораторного центру. Відповідь протягом 8 годин. Да. Приводів для паніки та хвилювань, кажуть медики, у регіоні немає. Ми не перший раз вже стикаємося з проявами банального, небанального, свинячого, несвинячого грипу, який набагато більше десятків тисяч життів уже забрав. На сьогоднішній день такі дані по коронавірусу у нас немає. Нема особливої на сьогоднішній день паніки, допустимо, серед нас. Чому? Тому що ми розуміємо, що до перших проявів ми готові. Медики наголошують, люди помирають не від грипу, а від ускладнень. Тож радять звертатися у лікарню при перших же симптомах хвороби. Наша область готова, якщо так станеться, зустріти і оказати допомогу без паніки, без істерик. Планомірно люди працюють з цим кожен день. Ми з вами вже почули, що це звичайний вірус. Такий, як і гріп, але трошки іншого штаму. Сьогодні вже в нашому міжнародному аеропорту вже почалися перевірки всіх
літаків, які прибувають із-за кордону. Що стосовно цих пацієнтів, які або пасажирів, які прилітають до нас, це обичні наші, не наші співгромадяни. Тобто тут зовсім інший підхід. Це не хворі люди, це не контактні з ким. Це, можливо, люди, які, можливо, десь могли з кимсь контактувати і захворіти. Ірина Дєдушева, Віталій Подолян, ТВ5. Доступне санаторне лікування коштом держави. В управлінні соцзахисту міста запрацювала система електронної черги пільговиків на оздоровлення. Шевченківське управління соціального захисту населення є одним з найбільших у місті. На обліку тут перебуває 44 тисячі громадян різних пільгових категорій. Торік за рахунок різних джерел фінансування путівки до санаторно-лікувальних закладів отримали 158 мешканців району. Зараз для цього необхідно подати документи, співробітники управління відсканують їх, а електронна програма сформує повну особову картку пільговика. Якщо до нас звертається особа, яка потребує безкоштовного санаторно-курортного лікування з повним пакетом документів, ми заповнюємо електронну анкету, де вносимо всі дані для того, щоб йому в дальнейшому повідомити, що підійшла його черга на отримання санаторно-курортного лікування. Громадяни можуть самі обирати санаторно-курортний заклад і термін оздоровлення і відслідковувати свою чергу на отримання послуги в режимі онлайн. Після чого програмний комплекс автоматично присваює персональний код з 12 цифр. Цей код ми надаємо пільговіку для того, щоб він самостійно мог відстежувати свою чергу на сайті нашого управління. Нецільове використання державних коштів, несвоєчасне повернення кредитів та недотримання законодавства при держзакупівлі. Ці та десятки інших фінансових порушень минулого року виявила Держаудитслужба у Запорізькій області. Ревізії та аудити здійснювали в органах виконавчої влади, бюджетних установах, а також підприємствах і організаціях, які отримують кошти з бюджетів усіх рівнів. У 96% інспектованих установ виявили порушення фінансово-бюджетної дисципліни. Фахівці управління провели 442 заходи державного фінансового контролю. Це 50 ревізій, 15 аудитів, 375 моніторингів публічних закупівель, 2 перевірки державних закупівель. Практично в кожному з них фінансові інспектори та аудитори встановили порушення фінансово-господарської діяльності. На об'єктах, де проводились заходи державного фінансового контролю, встановлено фінансових порушень на суму більше 61 мільйона гривень. Злочини проти журналістів. Станом на сьогодні є 5 кримінальних проваджень, де потерпілими виступають представники ЗМІ. Про це повідомили в управлінні Нацполіції області. Ці справи розпочаті з 2016 по 2018 роки. Серед них – пошкодження апаратури, крадіжки та навіть побиття. Одно у нас є по Енергодару, там місцевий депутат у оператора там пошкодив відеокамеру. По Бердянську була ситуація, там була спорна ситуація, розподіл між подружжями, і приїхали журналісти, їм там також пошкодили їхні, там, ну, завдали тілесних ушкоджень і пошкодили апаратуру. Є по місту в нас один грабіж на вулиці, йшов з роботи, заволоділи телефоном, крадіжка з автомобіля. І є такі ще Остапенка в Олександрському районі, якого біля під'їзду так само побили і намагались заволодіти майном. Наразі в нас не встановлені особи, які вчинили. Розумієте, по двом провадженням ми розуміємо, хто вчинив. Ну, є підстави для оголошення про підозри і направлення проваджень до суду. А три є по факту не розкритими наразі. Прибирання у Запоріжжі, розпуск подушок та чи треба українкам грати у хокей. Про це та інше далі у нашому випуску. Зручно, коли поряд нові амбулаторії у Запоріжжі. 2 роки безсоння, нічна хортиця Анатолія Волкова. Перемога над головним конкурентом, орбіта двічі здолала Луцьку-Волинь. Веселі новини, журналіст помилився, глядачі у захваті. Запорізькі комунальники почали відновлювати асфальт після нещодавніх ремонтів на трубопроводах. Роботи планові, в цьому році завдяки теплій погоді їх почали раніше. Діятимуть згідно з графіком в усіх районах Запоріжжя.
На сегодня мы уже выполнили работы по Александровскому району, частично с привлечением подрядной организации, в частности, пересечение школьной Украинской, дальше Украинская 42 и пересечение набережной магистрали и улицы Днепровской. В этом году запланировали к реализации 3200 квадратных метров асфальтобетонной смеси. Из них 1300 мы планируем выполнить с привлечением подрядной организации и 1900 хозспособом своими силами. Дві нові амбулаторії запрацювали у південному мікрорайоні. Запоріжці, які раніше звертались до сімейних лікарів до центру первинної медико-санітарної допомоги Комунарського району, відтепер отримуватимуть допомогу поруч із домом. Медичні заклади обслуговуватимуть 35 тисяч осіб. До того ж, тут ще можна підписати декларацію із сімейним лікарем. Розпочали роботу нові амбулаторії у південному мікрорайоні. Обидві знаходяться у приміщенні за адресою вулиця Новокузнецька, 20А. Тут зробили капітальний ремонт та забезпечили медперсонал необхідним обладнанням. З понеділка сімейні лікарі прийняли перших пацієнтів. Приходить багато пацієнтів, знаходять до нас шлях. Так, амбулаторія нова, працювати комфортно, багато нового обладнання, комп'ютери, все комп'ютеризовано. Заводимо нові амбулаторні карти, починаємо працювати з електронними картами. Усього тут працює 15 лікарів та 10 медсестер. Амбулаторії будуть обслуговувати населення Южного мікрорайону, 35 тисяч населення. Декларації з сімейними врачами вже зроблені на 68,2%, тобто це 22,5 тисячі населення Южного мікрорайону. Кожен кабінет оснащений комп'ютером та іншим необхідним обладнанням. Є у лікарів і медичні сумки-укладки. Сюди входить вимірювач артеріального тиску, також глюкометр. Ми вимиряємо рівень цукру в крові. Сюди входить для виконання маніпуляцій і лоточки для того, щоб робити ін'єкції на дому. Медики прийматимуть пацієнтів не лише в амбулаторії, виїжджатимуть і додому, щоб надати невідкладну допомогу. Раніше сімейні лікарі приймали у Комунарському районі. Тепер жителі південного мікрорайону отримуватимуть допомогу поруч з домом. Це дуже удобно, все рядышком. Я вийшла 2 хвилини, я вже в поліклініці. Це не те, що ми туди ходили на... Было плохо, тяжело добираться туда, особенно я еще вроде бы помоложе, а кто еще по старше возраст, тогда было совсем неудобно. Надо было нанимать машину, везти туда. А здесь очень хорошо, что все приблизилось сюда, ближе к нам. Мы долго ждали эту поликлинику, и мы ее дождались. З наступного тижня в амбулаторії вже почнуть приймати аналізи 7 видів. Жителі мікрорайону можуть укласти декларації ще з 6 спеціалістами цього медичного закладу. Ірина Дєдушева, Віталій Подолян, ТВ5. В Олександрівському районі Запоріжжя тривають роботи із благоустрою території. Цього разу по вулиці Гоголя підрядники возили опали листя та сухі гілки. Працювала спецтехніка, навантажувач та самоскиди, які потім вивезли все на полігон для утилізації. На ці роботи у районі виділено 700 тисяч гривень. Планують прибрати понад 200 тонн гілля. Закінчити роботи з прибирання планують до кінця березня. Ну, у нас було понад 200 адрес, наразі трохи більше 100 адрес залишилося, і будемо їх вивозити. Тут купа гілля, а також переїдемо на Гоголя 171, там 177, будемо вивозити там. Заплановане все, тобто всі адреса, які є скупчені гілля, будуть вивезені. У Вознесенівському районі комунальники кронують дерева, прибирають гілки і ялинки та облаштовують територію на подвір'ях. На умовах співфінансування сьогодні працюють на території 3 будинків по вулиці Незалежної України. Тут же привели до ладу сквер, вивезли сміття та встановили ліхтарі. В планах – комплексний підхід до вирішення проблем території та її благоустрій. Пытаемся привести в порядок придомовую территорию, облагородить
детскую площадку. Вот в этом году, наконец-то, мы поменяем элементы, очень этого хотим. Потихонечку вот делаем крышу, подъезды. Допомогти мешканцям житлових будинків, вирішити питання нагайні, котрі декілька років не вирішувалися. Планують теж доставити деякі елементи дитячих майданчиків на прилеглі території, що дозволить дійсно проводити вільний досуг та вільний час зі своїми діточками. Хортиця вночі така ж мальовнича і чарівна. У хабі платформа спільних дій відкрилася виставка Анатолія Волкова. Таким чином він продовжив свій проект «365 днів Хортиці». Цього разу показують запоріжцям острів у нічний час. Марія Маракелян дізнавалася у автора, скільки за 2 роки роботи він зробив світлин та чи заважали йому знімати дикі звірі. Життя Хортиці вночі, яке воно чи не краще за всіх, знає фотограф Анатолій Волков і показує острів у своїх світлинах. Чергову виставку, присвячену Хортиці, він відкрив у хабі платформи спільних дій. Для більшості мешканців міста Запоріжжя Хортиця, мабуть, більш така знайома зранку, в день. Мало хто знайомий з хортицькими краєвидами вночі. Тому це було з моєю одною з метою – показати життя Хортиці, краєвиди Хортиці саме в цей казковий магічний час вночі. Над цим проєктом Анатолій працював близько 2 років. За цей час він відзняв десятки тисяч кадрів. Для виставки обрав 40 найвдальших світлин. Фотографувати вночі – це ще та головоломка, запевняє автор. Це цілковита темрява, а фотографія вона побудована на пошуку світла. І тому, якщо світла бракує, то важко отримати щось добре. І багато разів нічого не виходило. Тобто ці 40 світлин – це от за 2 роки зібрано найкраще фото, яке вдалося зробити, показати Хортицю в цей час. Під час зйомок фотограф вивчав найвіддаленіші куточки острова. Одна нічна прогулянка Хортиці тривала в середньому 3 години. Траплялося різне, але краси це не затьмарило. Це навіть своєрідний такий релакс, можна так сказати. Я заспокоююсь більше. Медитативний настрій, тому це не зовсім не страшно чи якось ніякої опасності я не відчуваю. Зустрічався із дикими кабанами, так виходив на них там метр на метр, віч на віч. Ну, нічого, вони втикають. Вони більше нас бояться, ніж ми. Під час презентації проєкту Анатолій Волков ділився своїм досвідом з майбутніми журналістами. Для студентів Запорізького національного університету важливо зрозуміти різні підходи у роботі з фотографією. Це була ідея саме факультету журналістики – зробити такий спільний проєкт з певною локацією, з метою студентів-журналістів 2-го курсу долучити до фотожурналістики не просто в теорії, там, знову ж таки, в практиці на лабораторних заняттях, а все ж таки познайомитися з майстрами. Приємно, що такий гарний митець, як Анатолій, погодився працювати з нами, зі студентством, взагалі вийти на широкий загал свою 3-ю персональну виставку, чим ми його, в принципі, і вітаємо. Виставка зі світлинами нічної Хортиці у хабі платформи спільних дій працюватиме до 6 березня. Марія Маркеліан, Андрій Снісаренко, ТВ5. Втілення власних фантазій на одязі, взутті чи елементах декору. Як зробити це? За допомогою фарби розповідала і показувала відома запорізька майстриня на власному майстер-класі. Головні секрети такої техніки дізнавалась і наша Ірина Дєдушева. Техніку малюнка на тканині освоїли учасниці майстер-класу запорізької арт-майстрині Діни Ши-Інь. Упродовж кількох годин вони виготовляли декоративні подушки. Це вже готовий виріб, я його сама зробила, і це намальовано спеціальними текстильними фарбами. Ці фарби спеціалізовані можуть бути тільки для текстилю. Вони не пливуть, вони мають особу текстуру. Тканина повинна бути гарної якості. Тканину треба попрати, тому що вона має технічний наліт, і цей технічний наліт треба змити. Малювати можна тільки по чистій тканині. Спочатку необхідно нанести бажаний малюнок на тканину самостійно або ж за допомогою копіювального паперу. Ескізи учасниці майстер-класу обирали на свій смак. Я зробила на кухні ремонт у цьому році. У мене одна стіна
шпалери Париж. І ось такий яскравий елемент хочу на куточок, на кухонний зробити, як ця подушка. Сьогодні обрала такий образ, золота така рибка, яка виконує мрії, і оця русалочка, яка така замріяна, така розслаблена, така, от вона у своїй стихії. Щоб зробити гарний малюнок на тканині, майстриня демонструє техніку сухого мазка. Від центру починаємо робити такі от мазки, розтираючи фарбу, трошечки вбиваючи її у саму тканину. Поступовий перехід від світлих до темних кольорів робить малюнок об'ємним. Це доступно кожному. Головне відчуття самої фарби і кількості води, яку ми беремо. Якщо ми беремо забагато води, то якраз фарба потече. Якщо ми беремо не забагато, ось тільки, скільки потрібно, можна на іншому маленькому клаптиці попробувати і подивитися, як це. А так це на будь-якому рівні можна робити. Але учасниці майстер-класу приходять до Діни на заняття не вперше, тож вони можуть порівняти малюнок на тканині з іншими техніками. Відмінність в тому, що тут не папір же, а тут вже ж тканина, і вона зовсім по-іншому себе веде. Тут нема такої розтікаємості, як у акварелі, але бачите ж, що виходить у кінцевому результаті, дуже-дуже подобається. Воно не складно, але ти розумієш, що потрібен деякий навик. І чим більше ти себе пробуєш, воно нарабатується і краще виходить. Буде дуже гарно. Дуже цікаво. Освоївши таку техніку, можна прикрашати будь-які тканинні поверхні, зокрема і одяг та взуття. Важливий завершальний етап у декоруванні виробу текстильними фарбами – термообробка. Треба буде праскою пройтися хвилин 5 по малюнку через папір і закріпити малюночок. Після цього виріб можна прати при температурі 40 градусів Цельсія та прасувати. Ірина Дєдушева, Олександр Гоц, ТВ5. І навіть Нова Зеландія. Жіноча збірна України з хокею бере участь у чемпіонаті світу у групі 2B. Українки програли вже тричі командам Туреччини, Хорватії та Нової Зеландії. А попереду ще два матчі із грандами хокею, збірними Ісландії та Австралії. Можливо, дійсно хокей – то не наше? Новини спорту далі. Успішно розпочали олімпійський рік запорізькі майстри повітряних піруетів. Підопічні заслуженого тренера України Ірини Журавльової у німецькому місті Росток під час гран-прі зі стрибків у воду завоювали три нагороди. Було дуже багато команд, Америка була сильна команда, практично основний состав, особливо жінський, я маю в виду. Потім сильна команда Германії, основний состав Франції. Ну, Європа, єдине, що із сильних не було китайців і австралійців. Чому-то в останній момент не доїхали. Вдруге, під час виступу на гран-прі Вікторія Кесар у міксті із луганчанином Станіславом Оліферчуком піднялись на перше місце п'єдесталу пошани. Ми в прошлом году теж були з Стасом перші. Я вже, коли приїхали в Росток, говорю, Стас, ну, говорю, що традиція буде, говорю, будемо перші. Говорит, будем стараться. Ну, тут прыгали, взяли золото. Ей очень удобно прыгать со Стасом. Стас у нас парень такой спокойный, в отличие от Вики. Он подстраивается. А девочка с девочкой всегда какие-то есть нюансы. Також Вікторія у синхроні із вінницькою спортсменкою Ганною Письменською під час стрибків із трампліну 3 метри стали другими. Втім, із індивідуальною програмою у запоріжанки не склалось. Всегда есть проблемы с двумя прыжками, сколько работы над этими прыжками. Я уже думаю, что это больше как не физическое состояние, а уже, наверное, психологическое. Где-то будем дорабатывать уже в психологии, а не на физическом всегда, блин, прыжки. Прыгаем, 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 ходим на соревнования, и получается, что не прыгаем, как прыгаем на тренировках. Під час стрибків з 10-метрової вишки Олег Сербін у парі із Євгеном Науменком показали свою злагоджену роботу. Хлопцям вдалося піднятися на третю сходинку. Як у медалі є дві сторони – хороша і плоха. Третя – приємно, добре, але могли і краще. Немножко не доработали там пару моментів. У нас ми чуть-чуть різні вже по весу, по росту, нам тяжелі стало прыгати синхрон.
Ну и поэтому мы его чуть меньше прыгали. Больше готовили индивидуал, а получилось, что лучше в синхроне отпрыгали. Чуть подвалили один прыжок. А так, в принципе, и нам, конечно, не хватает чуть сложности в синхроне. Надо добавлять сложность. Но мы перед поездкой в Германию, Женя Науменко выполнил новый прыжок. Мы его еще в программу не ставили. Будем пытаться. Это 4,5 оборота вперед. У середині березня на запорізьких стрибунів у воду чекає виступ на Кубку України. Він стане відбірковим на чемпіонат Європи. А успішні результати на континентальній першості у свою чергу дозволять вирушити на Кубок світу. Віка Кесарь, допустим, індивідуал на Кубки міра пригати не буде, тому що у неї вже вона завоювала ліцензію. А для країни треба ще одна ліцензія. Ребята оба будуть виступати в індивідуалі, тому що Олексій Середа виступати не буде. У нього вже він завоював ліцензію. А от Науменко і Сербін повинні будуть одну ліцензію для країни завоювати. А останній состав вже буде відомий на літньому чемпіонаті України. Кіра Овес, Олександр Булгаков, ТВ5. Напередодні двох домашніх матчів запорізька «Орбіта» ЗНО ОДЮ США на виїзді здолала найближчого конкурента у турнірній таблиці волейбольної суперліги луцьку команду «Волинь-Університет ОДЮ США». Аби довести свою перевагу у першій грі, підопічним Гарія Єгіазарова знадобилось 5 партій. Наші дівчата перемогли з рахунком 3-2. Другий матч також завершився на користь запоріжанок 3-1. Нині «Орбіта» знаходиться на 5-й сходинці табеля про ранги чемпіонату України. І вже завтра команда Гарія Єгіазарова вдома прийматиме аутсайдера суперліги – Вінницький Білозгармедуніверситет. Гра відбудеться о 17-й годині на базі спорткомплексу ЗНУ. 29 лютого старт об 11-й годині. Ще у січні стартувала 71-ша спартакіада комбінату «Запоріжсталь». Традиційно команди цехів були розділені на 4 групи, у межах яких і змагаються працівники. У попередніх етапах виявляли найсильніших у дартсі та більярді. Настав час і армреслінгу. Уровень участников очень сильный. Это все, большинство из них, многие из них уже многократно здесь участвовали. Основной костяк сборной и даже резервный состав сборной. Участники чемпионатов, как минимум, это города, области, Украины, чемпионатов Европы и мира. А также у нас Кушнир Роман, это тренер сборной команды, вот, также многократный участник. И победитель, по-моему, даже 10-кратный победитель соревнований по металлургической промышленности, Мединвеста. Роман Кушнір представляє цех гарячої прокатки тонкого листа та змагається у першій групі, де найбільше учасників. Також Роман є тренером збірної команди «Запоріжсталь» з армреслінгу. Зазвичай спортсмен виступає у ваговій категорії до 80 кілограмів, але нині змагався у новій для себе – до 90. Втім, за словами Романа, це тільки додало азарту, адже конкуренція стає більше із кожною новою спартакіадою. Уровень спорта вообще с каждым годом растет в геометрической прогрессии. Прогрессирует еще уровень. Плюс идет большая реклама популяции этого спорта. Молодежь действительно смотрит на все это. И с каждым разом все больше, больше, больше становится соперников. И качественных уже соперников. У підсумку в змаганнях з армспорту загальнокомандну перемогу у першій групі виборов цех гарячої прокатки тонкого листа. Сам Роман Кушнір у ваговій категорії до 90 кілограмів піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу. У другій групі золото виборола команда обтискного цеху. У третій вікторію святкувала команда цеху контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. У четвертій групі переможці команди цеху металовиробів. Смысл вот именно в том, чтобы вовлекать наших работников в спорт. Потому что ну, как бы наши работники таким образом имеют возможность проявлять какие-то свои способности. И лично я считаю, что это действительно самый стальной вид спорта в нашем календаре спартакиады. И что сказать о ребятах, да, вот ребята, которые имеют вот такую вот стальную волю, которую они проявляют здесь, на этом мероприятии. Они нам нужны. Они такую же волю проявляют и в работе, и достигают больших результатов в работе. Тепер на працівників комбінату «Запоріжсталь» чекає четвертий етап традиційної спартакіади. Працівники визначать найсильнішого у волейболі. Микола Замирайло, Олександр Булгаков, ТВ5. Іноді погані новини сприймати легше, коли про них розповідають
і з гумором. Телерепортер Джастін Хінтон мав зробити репортаж про негоду у Північній Кароліні. Але журналіст забув вимкнути фільтри масок у Фейсбуці під час трансляції. Тож глядачам про погодні негаразди розповідали чарівники, роботи, коти та інші персонажі. Але дізнався він про це тільки після того, як побачив коментарі глядачів. Гадаю, треба і собі так спробувати під час новин. Наразі це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. Студію працював Ігор Білишев. Гарних новин!